Дуже часто у приготуванні своїх десертів використовую солону карамель. Та й вдома рідні полюбляють додавати карамель і до сирників, і до млинців. Вже багато років готую її по одному рецепту і якось помітила, що на каналі немає окремого відео про цю карамель. Є вона в багатьох моїх відеорецептах, але все ж вирішила розповісти вам більш детально. Та в подальшому буду робити посилання на це відео. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Ковшик відважуємо потрібну кількість вершків. У приготуванні цієї карамелі я використовую вершки жирністю 30%. В інший ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість цукру. Цукор краще всього використовувати білий дрібнокристалічний. Під ковшиком з вершками роблю самий маленький вогонь. А під ковшиком з цукром робимо вогонь трішки менший, ніж середній. Тепер просто чекаємо, поки навколо цукру з'явиться жовтеньке коло. Нічого з цукром робити не потрібно. Тим часом вершки нам потрібно тільки підігріти, кип'ятити їх не потрібно. Коли навколо вершків почали з'являтися маленькі бульки, вогонь під ними зовсім вимикаю. А цукор починаю ось так легенько, потрішки ворушити лопаткою. Коли розтопленого цукру під кристаликами стає вже трішки більше, починаю перетирати кристалики цукру з розтопленою карамеллю. Карамель таким чином покриває кристалики і не дає їм зліпитися між собою у великі грудочки. Також стараємося лопаткою забирати цукор зі стінок ковшика. На стінках температура менша, і на них цукор перетворюється у грудочку. Виходить така собі ніби кашка. Потрібно весь час працювати лопаткою, не залишати карамель ні на секунду. Коли карамелі вже більше, ніж нерозтопленого цукру, потрібно перемішувати карамель з цукром більш інтенсивно. Тут зволікати вже не можна. Потрібно, щоб всі кристалики цукру розійшлися в карамелі чим пошвидше, бо температура карамелі вже дуже висока і її дуже легко перепалити. Водночас дуже важливо, щоб всі кристалики цукру розійшлися в карамелі, бо коли ми почнемо в карамель вливати вершки, а цукор не весь розтопиться, ці грудочки вже не зможуть розтанути. І в результаті карамель буде неоднорідною і грудочки цукру будуть хрустіти на зубах. Тому працювати лопаткою потрібно швидко та інтенсивно. Ну і коли в карамелі не залишилось жодного кристалика цукру, можна додавати до неї підігріті вершки. Додали трішки вершків та перемішуємо карамель дуже інтенсивно лопаткою до однорідності. Карамель в цей момент починає дуже булькати та кипіти. Будьте обережні, не опечіться. Карамель стала однорідною та знову трішки додаємо до неї вершків та знову перемішуємо лопаткою до однорідності. Температуру під ковшиком я зробила на мінімум і ковшик у мене знаходиться весь час на вогні. Таким чином ми вливаємо всі вершки у карамель. Коли карамель знов стала однорідною, додаємо до карамелі вершкове масло кімнатної температури та дрібку солі. Сіль в карамель, на мою думку, потрібно додавати обов'язково. Сіль в десертах підсилює смак, і в цьому випадку карамель стає смачнішою. Я якось пробувала не додавати в карамель сіль, і карамель була ніяка. Незважаючи на таку кількість цукру, вона була несмачна. Знову перемішуємо карамель лопаткою до однорідності. Та постійно помішуючи карамель лопаткою, чекаємо, поки карамель закипить. А коли це сталося, уварюємо нашу карамель ще 1 хвилинку, не більше. Якщо готувати карамель на магазинних жирних вершках, довго її уварювати не потрібно. Якщо таку карамель уварювати 5 хвилин, коли охолоне, вона задубіє. Буде як одна велика цукерка іриска. І зробити з неї якусь начинку для торта вже буде важкувато. За цю 1 хвилинку розійдуться грудочки, які могли все ж утворитися при додаванні в карамель вершків. Довше потрібно уварювати карамель, якщо готуєте її на домашніх чи нежирних вершках.
Карамель ще не охолола до кінця, але в неї вже достатня густина. Коли вона охолоне, стане ще густішою. В холодильнику в таких баночках карамель можна зберігати до 2 тижнів. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. На мою думку, це ідеальний рецепт карамелі. Вона дуже швидко готується і максимально мені підходить по своєму смаку та консистенції. А в наступному відео ми з вами приготуємо з цієї карамелі неймовірно смачний крем. А ним ми доповнимо улюблену класику Наполеон. Тож до зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!